Рухаємося далі. Американські санкції. Сьогодні будемо багато говорити про Америку і про те, як тим чи іншим чином вона дотикається до політичної ситуації в Україні. Уряд США запровадив санкції проти відразу кількох українців та українських медіахолдингів за втручання у виборчий процес. Список громадян наступний. Олександр Дубинський, Дмитро Ковальчук, Константин Кулик, Олександр Онищенко, Антон Симоненко, Андрій Теліженко і Петро Журавель. Також є низка інформаційних ресурсів, які теж попали під санкції. Що це за санкції, власне, і чому вони ввелися? Поспілкуємося з Денисом Гороховським. Він політичний експерт, і він нині вже з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Денисе. Давайте пояснимо нашим глядачам, власне, для початку, чому були введені ці санкції в зв'язку з виборами в США? Добрый день. В первую очередь, что касается о причинах введения санкций официальных, формально США обвинила ряд граждан Украины в том, что они пытались повлиять на итоги выборов в Соединенных Штатах Америки. По факту же сегодня можно говорить, что в санкционный список попали люди, которые были связаны с публикацией материалов, связанных с коррупционным скандалом с господином Байденом. И, в принципе, это можно назвать началом мести Байдена за тот дискомфорт, который ему был доставлен в процессе предвыборной кампании. Пане Денис, як це вплине взагалі на відносини України та США? Глобально это никак не повлияет на отношения Украины и США, потому что США преследуют свои определенные интересы, точнее, даже не США, а нынешняя власть США преследует определенные свои четкие интересы в мировом политикуме. И у Украины отведена своя отдельная роль. То, что отдельные политики украинские выступили против Байдена, то, что отдельные политики поддерживали Трампа на выборах, это лишь усугубит ситуацию непосредственно для этих людей. Глобально для України нічого не поміняється. Ну і, пане Денисе, про які саме санкції йде мова? Це заборона в'їзду чи якісь набагато серйозніші санкції? Ну, в першу чергу, це відміна діючих віз і запрет на видачу будь-яких віз для людей, попавших в санкційний список, а також, скоріше всього, їх родственників і, можливо, бізнес-партнерів. Якщо ж ми говоримо о санкціях для компаній, там могут быть еще санкции экономического толка, например, блокировка обслуживания счетов компании, если эти счета есть в американских банках или аффилированных структурах с американскими банками. Также в рамках санкций может получить продолжение в какие-то новые расследования по персонам, которые попали в санкционный список. Мы понимаем, что американское лобби в Украине сегодня представлено не только непосредственно посольством США в Украине, но и отдельными персонами, которые, возможно, будут в ближайшее время публиковать какие-то расследования, какие-то сливы, сенсации в отношении людей, которые попали в этот список. То есть это будет такая полноценная масштабная месть. Персональна і точна. Ну і, пане Денисе, не можу не зачепити, власне, ситуацію з імпічментом Трампу. Ми про неї поговоримо в нашому ефірі ще пізніше. Яка є ваша думка, чи дійсно на часі цей імпічмент, і чи потрібен він нині Америці? Учитывая, что Байден должен вступить в должность через 9 дней, даже технически вряд ли у Конгресса получится провести импичмент в такие сжатые сроки. Кроме того, Трамп уже публично согласился передать власть. Трамп открестился от митингов и от захвата Капитолия, попытка которого была несколько дней назад. Поэтому я не вижу реальных причин для форсирования именно импичмента.
Почули вашу думку. Денис Гороховський, політичний експерт. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Спілкувалися з паном Денисом про американські санкції, про вже так названу помсту демократії. Ну і прошу зараз наших режисерів показати знову скрін з сайту. Це сайт Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. І цікаво звернути увагу на заголовок, який зазначили там в власне, в статті. Санкції проти російських, власне, російських діячів, і маємо всю статтю, чи не всю статтю, про українців, про людей з українським громадянством. Ну, ось такий цікавий факт, зверніть увагу. Далі до нашого ефіру доєднається Олександр Леонов, він політолог, з ним також поспілкуємося про ці санкції і почуємо думку саме його про те, чи вплине якимось чином це на Україну, на ситуацію між відносинами між США та Україною в зв'язку з призначенням нового президента на посаду, яке відбудеться вже 20 січня. І мені підказують, що пан Олександр вже з нами на зв'язку. Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Хотіли би почути дійсно вашу думку от з приводу цих санкцій, наскільки вони серйозні і чи можуть вони зачепити не тільки оце обмежене коло тих, кого вказали у цій статті, а ще і, власне, дійсно похитнути ситуацію в політикумі. Ну, насправді, про те, що ця ситуація достатньо серйозна, було зрозуміло ще 20 травня минулого року після прес-конференції президента Володимира Зеленського. Я нагадаю, тоді він, його запитали про плівки Деркача, так звані, і він сказав, що ця історія ще буде мати продовження, ми почуємо ще дзвінки. І після цього за лічені години була оприлюднена жорстка відповідь Державного департаменту США. А ті, хто знає, скажімо так, характер прийняття рішень, розуміє, що це було аж надзвичай швидко. Це робота в режимі надзвичайної ситуації. Вочевидь, в Сполучених Штатах до цієї теми була сконцентрована серйозна увага. І вочевидь, що така швидка відповідь, вона говорила про те, що історія матиме продовження. І дійсно ми пам'ятаємо, що були запроваджені санкції спочатку проти Андрія Деркача, народного депутата, який став ініціатором скандалу. І дійсно він йшов вперше як представник російських спецслужб і пов'язаний з російськими намаганнями втрутитися в вибори в Сполучених Штатах, і там був перелік саме росіян, і разом з ними йшов Андрій Деркач. І тепер ми можемо бачити логіку, як все це буде розвиватися далі. Бо зараз ви абсолютно праві, питання про те, що це російський вплив, намагання Росії вплинути на вибори в Сполучених Штатах, і там йдуть громадяни України переважно і деякі ЗМІ, які теж належать Андрію Деркачеві. І таким чином ми можемо там побачити, що йде мова про те, що оці політики або громадяни України, вони пов'язані з Деркачем. І таким чином ми можемо побачити, що деякі з тих політиків або громадян, які фігурують в цій статті на сайті Мін'юсту Сполучених Штатів, вони пов'язані не стільки з Деркачем, а скільки з іншими представниками, скажімо так, українського бізнесу. Наприклад, ні для кого не є таємниця, що Костянтин Кулік і Олександр Дубінський, вони скоріше ближчі до Ігоря Коломойського. І таким чином питання про те, чи будуть розвиватися санкції далі, вочевидь, вони можуть розвиватися. Тим більше, що якщо ми подивимось, як ситуація розвивалася тоді, минулого року, була зареєстрована так, пропозиція створити ТСК. Там зафіксовані імена народних депутатів та були виступи досить необережні. Є заяви пані Венедіктової, згадаємо знову ж таки заяву Володимира Зеленського, і вочевидь, що потенціал для розвитку цієї історії в негативному плані, він дуже високий. І багато що буде залежати від спроможності української дипломатії
діяти на випередження. Давайте згадаємо, що в 2016 році якраз намагалися тему про те, що Україна втручалася в вибори в Сполучених Штатах, теж підняти, скажімо так, на прапор, але тоді українська дипломатія спрацювала, і ми пам'ятаємо, що в перший тиждень п'ятий президент Петро Порошенко зумів переговорити з Трампом. І після цього оця напруга, вона почала спадати. Зараз ми бачимо, що минуло фактично 2 місяці, а Володимир Зеленський досі не поговорив з Джо Байденом. І це теж сигнал такий не дуже добрий. Тим більше, остання заява про те, що Україну буде представляти на інаугурації український посол в США, але цей посол фактично його відкликають. І знову ж таки, дуже багато питань про спроможність української дипломатії виправити цю ситуацію. Бо, повторюся, потенціал для негативного розвитку подій, він є достатньо серйозний. Дякуємо за вашу думку. Олександр Леонов, політолог, і дякую за, власне, висловлені вами точки зору. Спілкувалася з паном Олександром про санкції, які нині ввів уряд США проти кількох громадян України і медіахолдингів в зв'язку з так званими плівками Деркача, що були оприлюднені ще весною минулого року. Нині ж вводяться все нові санкції проти певних дотичних до Деркача особистостей. І, власне, як зачепив наш експерт, президент України Володимир Зеленський не буде присутнім на інаугурації Джо Байдена 20 січня. Замість нього Україну офіційно представлятиме посол нашої країни в США Володимир Єльченко. І цитую: інавгурація президента це спеціальна церемонія в США, яка точно не пов'язана із зустрічами з іноземними лідерами. Для цього існують окремі власне офіційні візити, сказав Єльченко. І посол зазначив, що в світлі складної епідемічної ситуації в країні цілком логічним є той факт, що всі країни будуть представлені на рівні послів, які вже перебувають у Вашингтоні. Є ось така думка. Тим часом політичні експерти говорять про те, що існує дійсно проблема в дипломатії між Україною і США. До того ж, попередній наш експерт зазначив, що досі Володимир Зеленський за 2 місяці з моменту фактичної перемоги Байдена на виборах і досі не провів з ним телефонну розмову, що може нести за собою серйозні наслідки для наших міжнародних відносин. Ну і